Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюк заявив, що від евакуації з прикордонної зони відмовились вже декілька тисяч людей. Шахраї ошукали 67-річного чоловіка, який намагався оформити виплату від Міжнародного фонду. В Серединобудській громаді на пожежі загинув чоловік. Декілька тисяч мешканців прикордонних населених пунктів написали заяви про відмову від евакуації. Про це під час брифінгу для засобів масової інформації повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Фактично 80% оповіщені, є бажаючі, є, безумовно, люди, які написали письмові заяви, що вони не будуть виїжджати з 5-кілометрової зони. Це декілька тисяч вже написали таких заяв. Очільник області наголосив, що для тих людей, які вирішили залишитись в небезпечній зоні, діятиме особливий порядок. Зокрема, комендантська служба контролюватиме їх в'їзд та виїзд. Це можна буде зробити лише по спеціальному пропуску. Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. Ті люди, які написали заяву, які мешкають сьогодні в 5-кілометровій зоні, в населених пунктах, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, які зареєстровані в інших населених пунктах, а на даний момент вони знаходяться в населених пунктах, які розташовані в 5-кілометровій зоні, то таким людям, які не зареєстровані, таких перепусток надаватись не буде. І така задача сьогодні стоїть головам громад, щоб вони чітко розібрались, хто у них зареєстрований. Ми не очікували, що така проблема може виникнути, але їх дуже багато. І по ним треба буде приймати рішення і соціальним службам, і правоохоронним органам, тому що там знаходитись небезпечно, там знаходитись неможливо, практично 5-кілометрова зона, вона і прикордонна зона, в неї свої вимоги є, не тільки як евакуаційна зона, а є і прикордонна зона. Там взагалі не може бути людина, яка не зареєстрована. Артюх наголосив, що примусова евакуація дітей наразі не проводитиметься, але вона можлива у випадку загострення ситуації. Стосовно дітей теж багато питань піднімається. По тому розпорядженню, по формі евакуації, вони не передбачають сьогодні обов'язковий, примусовий виїзд дітей. Не передбачається. Ніхто там не буде вимагати сьогодні. Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняти обов'язково, примусово евакуацію. Поки що такого рішення немає. Задача поставлена і департаменту освіти стосовно підготовки навчання цих дітей, тобто йде процес підготовки до навчального періоду. Пояснив Володимир Артюх питання евакуаційного потягу «Суми-Київ». За його словами, ним користуються лише переселенці з тимчасово окупованих територій, які законно перетнули кордон з Росією. Бажаючих мешканців Сумщини також евакуюватимуть потягом, але поки такі маршрути лише плануються. Сьогодні йде евакуація в першу чергу. Ті люди, які тимчасово окупованих територій, у нас вони є, і їм сьогодні надана така можливість, вони кожного дня побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список, на цей загальний список ми замовляємо евакопотяг, по маршруту це буде приблизно, ми вже подивились, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат. І вже в тому місці, де вибрав той чи інший українець подальше своє життя, ЦНАПи їх реєструють, треба скласти списки, і ми об'явимо, коли прийти і поїхати туди, куди бажає людина.
Шостинські правоохоронці встановлюють особи шахраїв, які ошукали місцевого мешканця. До Шостинського районного управління поліції звернувся 67-річний чоловік та повідомив, що після розмови з псевдоспівробітником Міжнародного фонду допомоги з його картки зникло 19 тисяч гривень. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Позвонили, представилися, що вони з Міжнародного фонду роздають по 600, і хто не дополучив. Подавали заявку, так. Підождіть, ми зараз провіримо. Да, є ваша заявка, да. Підождіть, да, все, зараз, да, підтвердили, да. Зараз ми вам пришлемо смс-ку, назвіть, там 8 цифр. Назвав 8 цифр, і щось мене почало, дай провіру, залізти, відключився. Він там просив ще повисіть на телефоні. І я відключився, заліз приват 24, дивлюся, а грошей вже немає. 18 тисяч плюс проценти, те саме, і того 19 тисяч. Щоб убезпечити себе від шахрайства, слід пам'ятати, що головною умовою фінансової безпеки є нерозголошення конфіденційних даних, пін-кодів від картки, паролів доступу до банківського застосунку, CVV-картки, терміни її дії, SMS-кодами та повідомленнями до банківських послуг тощо. Жодним чином нікому не повідомляйте свої конфіденційні дані. У випадку, якщо ви замовляєте товар через інтернет, не сплачуйте ніколи одразу. Якщо вам на електронну пошту, в смс-повідомленні або ж в месенджерах надходять підозрілі посилання, в жодному разі за ними не переходьте. У разі, якщо ви все ж таки стали жертвами шахраїв, одразу звертайтеся до поліції або ж телефонуйте на гарячу лінію. Під час пожежі в місті Середино Буда загинув 57-річний чоловік. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Сумській області. 18 липня о 3:44 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку. Прибувши на місце, черговий караул 11-ї державної пожежно-рятувальної частини встановили, що повністю зайнявся дах та стіни на площі до 40 квадратних метрів. Існувала загроза поширення вогню на весь житловий будинок та поруч розташовані три господарчі споруди. О 4:12 загоряння локалізували, о 7:06 повністю ліквідували. В результаті пожежі загинув господар 1966 року народження. Припустима причина пожежі – необережність під час куріння. На прохання Ямпільського інформаційного агентства завідувач кафедри історії Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Андрій Гриценко провів маленьку екскурсію центральною частиною міста. За словами науковців, 1500-річчя тому Глухів вважався містом студентів. Десь з 1870-х років Глухів, його особливість, що це в основному студентське місто, а таким воно залишається і зараз. Правда, дистанційно в якійсь мірі, але багато навчальних закладів перебуває саме на її території. І студенти, молодь, а молодь – це перспективи і розвиток нашого міста. Андрій Гриценко розповідає, що цікаві історичні артефакти зустрічають глухівчан ледь не на кожному кроці, але далеко не всі їх помічають. З глухівчан мало хто, навіть проходячи щонайменше двічі центральною вулицею, да, Києво-Московська, а тепер політкоректно Київської вулиці, да, в Глухові, напевно, навіть не помічають, що тут буквально чомусь зустрічаються два різні варіанти такої ковки. Да. При тому, що вона автентична, їй вже майже 150 років. Да. Все дуже просто, якраз, якщо подивимося ми ліворуч, перший корпус Глухівського нашого університету – це був так званий Глухівський вчительський інститут. Да, якщо подивимося праворуч, це другий або центральний корпус Глухівського педагогічного університету, але це була будівля чоловічої гімназії Глухівської. Да? Це були зовсім різні організації, да? Якщо подивитися, то між ними якраз зараз тільки ряди старовинних дерев, яким понад 125 років, можуть свідчити про те, що це були дві різні організації. І що цікаво, коли будували, коли проєктували, точніше, ось цей Глухів, зараз це Глухівський вчительський інститут, а спочатку це, на початку 1870-х років, як лікарня,
то навіть багато чого враховували, що мало місця між ними, да, і, скажімо так, медична установа, вона видає певні такі гази, як тоді писали, да, і це було дуже негативно для гімназистів. А навіть забор міг ці дерева не рятувати. Але так чи інакше, з часом так сталося, що після 1917 року це фактично стала одна організація, яка зараз, в принципі, є, це Глухівський національний педагогічний університет. Тут, скажімо так, був ґанок завжди. І бачите, він набагато нижче, ніж наше сучасне. Да? Угу. Це от буквально за 150 років, наскільки виріс культурний шар, да? Глухова. Що тепер треба на 4 східці вниз спускатися. Але ось дуже цікаво, цей майданчик, він прожив вже стільки всього. Тут було, перш за все, жахає багатьох, що тут з Другої світової війни тут був німецький евакогоспіталь. Да? І смертність була величезна, і там буквально перед цим приміщенням ховали цих вмерлих німців. Да? І після закінчення війни їх викопали. Радянська влада тут спочатку встановила пам'ятник Сталіну, потім пам'ятник Леніну, да? Але отак набагато, напевно, красивіше. Цей якби, майданчик, він зараз в якійсь мірі залишає такі спогади того, що тут стояв єдиний, чи не в усій Сумській області, пам'ятник Карлу Марксу. Да? Ось, відомому німецькому письменнику, який видавав свої книжки утопічні, на кошти німецького багатого рантьє Фрідріха Енгельса. Ось. Але чомусь тут вирішили, що саме педагогічний інститут має виховувати майбутніх марксистів у відповідно цих стінах. Більш того, навіть кафедра, яка зараз є історією, вона раніше називалась кафедра марксизму-ленінізму. Тому саме імені нас воно й було, історики, в якійсь мірі. Ось. А загалом тут, якщо подивитися на старі фотографії, тут був доволі красивий дворик з такими, якби, можливістю прогулятися. А зверху було написано таким Глуховський інститут, учительський інститут. Якщо взяти кінець 19-го, початок 20-го століття, то це така була чоловіча частина. Да? Тут навчалися чоловіки-гімназисти, да? Ось, які могли, скажімо так, спочатку вчитися 4 класи, але були обов'язково дворянами, да? А потім поступово кожного року збільшувалося до 8 класів їх перебування саме. А тут було Федорівське ремісниче училище, побудоване також і названо на честь Терещенка одного із, яке уособлювало також можливість робітничі професії здобувати. Да? Далі, якщо ми подивилися, там це жіноча гімназія. І що цікаво, можливість зустрічатися гімназистів була тільки по великим святам. Там, відповідно, тут, як такового, не було великого залу для бальних таких раутів. А в певні свята, пов'язані взимку, особливо з Різдвом, то зустрічалися і там могли знайомитися, а потім, можливо, бо там дворянки майбутні, випускниці гімназії вчилися, і тут, відповідно, їхні колеги, але хлопці, і вони зустрічалися тільки на цих балах. Цікаву історію має і так званий будинок Неплюєвих, що був побудований наприкінці 18-го сторіччя. Будинок, який відомий як будинок Неплюєвих, да? Які зводили його як житлову забудову. І він був, скажімо так, добудований в такому вигляді, який ми його бачимо, з певними втратами за радянської влади. Да? Саме вже протягом 19 століття, особливо в 70-х роках, коли бурно розбудовувався наш Глухів. І що цікаво, особливість цього міста, що тут постійно практично ніхто ніколи не жив. В цьому будинку. Тобто його роль так заклалася ще за володіння Неплюєвих, він виконував більш таку громадсько-соціальну роль. Да? І, зокрема, якщо взяти відомого українського художника, да, графіка Георгія Нарбута, да, який вчився, що цікаво, 2 роки в першому класі спочатку у Глухівській чоловічій гімназії тут поряд, да? Поки його молодший брат Володимир не вступив сюди, і потім взявшись допоміг йому, і так вони далі закінчили. Ось, то якраз багато в чому його, скажімо так, талант був представлений саме в цій будівлі, коли тут відбувалася на початку ХХ століття одна з виставок. Вона в основному мала такі
економічно-сільськогосподарський напрям, але були виставлені саме його роботи, то саме тут він, як ото кажуть, свою путівку в життя отримав як талановитого художника. Але в цілому так сталося, що цей будинок, як вже зазначив, він більш виконував функції адміністративні з часом, да? І після того, як радянська влада захопила наш регіон, більшовики, фактично з 1919 по наш сучасний стан тут постійно перебувають органи влади. Да? От, в стабільний радянський час тут постійно був так званий Глухівський районний виконком або виконавчий комітет, да? Доволі така впливова установа, да? Яка керувала і містом Глуховом, і всім районом, який час від часу то збільшувався, то зменшувався. Да? Там Есманський, тоді Червоний, ось Шалинський наростав, частково Кролевецький втратився. За словами Андрія Гриценка, Глухів невпевно ріс і розширювався. Місто зазнало великих змін протягом останніх сторіч. Якщо говорити про певні періоди існування міста Глухова, да, то якщо б ми перенеслися на машині часу буквально чуть ли не в кінець 18 століття, то ми б на кінці стояли 100-метрівки, і це був вже майже завершення Глухова. Да? Відповідно, протягом 19 століття ця вулиця центральна продовжувалася, особливо коли було побудовано залізничний вокзал, так? Ось, і Глухів видовжився далі на схід, ближче до ненависної Московії зараз. Ось. Але ми стоїмо майже також на околиці, саме 19 століття. Далі, в принципі, були будинки, в яких жили тодішні глухівчани, перш за все купці, але це вже більш якби особливості Спаської вулиці, де саме вона була більш такою тихою, як і зараз, в принципі, і такою, як тоді в Радянському Союзі назвуть спальним районом. Да? Або таким, яким з'явиться уже наприкінці 80-х років, да, так званий район 6-ї школи. А це якраз більш історична така, якби, наша частина, і відповідно саме там ми можемо бачити нашу 100-метрівку, так звану, да? На якій розташовувалася відповідно до Київських воріт, і далі на південь до водонапірної вежі і до стадіону на північ розташовувався дитинець Глухова, який відомий ще з періоду тисячолітнього тому, да, тобто часів Київської Русі, коли Глухів був важливим форпостом і з часом став навіть центром Глухівського князівства. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 19 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме тилова частина улоговини циклону. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.